На Волині гинуть бджоли. Пасічники переконані, це тому, що фермери обробляють поля ріпаку хімією. Представники сільських господарств свою вину заперечують. Продовжать наші кореспонденти. Іван Войчук тримає пасіку неподалік Луцька. Бджільництвом займається майже десятиліття. Каже, цей рік для нього став чорним. Майже половина бджіл вимерла. Вулик Дадан. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім рамок на червень місяць. То взагалі нічого. Дивіться сюди, вулик Паливоди. На два корпуса. Це зовсім нічого. Чоловік припускає, бджоли загинули, бо місцеве сільське господарство покрепило хімікатами ріпак. Я тоді ще не доказав, що мені покрепили бджоли, як кропили ріпак, і бджоли почали гинути. Я підозрюю, що це було на початку травня, коли перший раз кропили ріпак зацвів, і в мене почали пропадати тоді бджоли. У свою чергу представники місцевого господарства переконують, цього року, як і в попередні, кропили поля тими самими хімічними препаратами, а вони не шкідливі для бджіл. Я вважаю, це за все перевірити і доказати експертами. Це з року в рік обробляється по технології ріпак, вирощуємо ріпак більше 10 років в господарстві. Ніколи проблем не виникало ні з цим пасічником, ні з іншими. А ось бджоляр із сусіднього району Андрій Левицький уже стикався з недобросовісними фермерами. Торік у нього теж загинули бджоли. І 22 вулики враз спорожніли. Нас масово почали пропадати бджоли, гинути. Це було зафіксовано поліцією, яку ми викликали на підльотній дошці. Ну, маса бджіл, які просто падали, не доходили. Знаходили пчоли і по вулиці, і по городі. Пасічник розповідає, що тоді, крім нього, постраждало ще 8 пасік. Наразі бджолярі судяться з господарствами. Суму заподіяних збитків оцінюють сотнями тисяч гривень. Андрій Левицький виграв суд першої інстанції та апеляцію. Каже, завдяки тому, що вчасно зробив експертизу. Експертизу зробили ріпаку і експертизу зробили пчіли. Аналізи співпали, і це дійсно пчоли загинули від курпіння даної площі. Тим часом Іван Войчук теж планує зробити експертизу мертвих бджіл. Якщо його підозра підтвердиться, подаватиме скаргу до прокуратури, а згодом і судитиметься з сільгоспвиробниками. Юлія Жешко, Олександра Фетисова, Юрій Фетисов, телеканал «Інтер», Волинська область.